Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Понад 1,5 мільйона гривень збитків завдала полова буря власнику агрофірми на Гусятинщині. Він втратив посіви цукрових буряків на площі 80 гектарів. Через заборгованість споживачів з 22 травня тернополянам можуть відключити гарячу воду. Борг становить 80 мільйонів гривень. За порушення карантину та непокору поліцейським судитимуть чемпіона України з тайського боксу з Тернополя. У поліції кажуть, що спортсмен на вимоги поліцейських не реагував, тому його затримали. Понад 1,5 мільйона гривень збитків завдала полова буря власнику агрофірми в селі Куцюбинці Гусятинського району Степану Куцірі. Про це він сьогодні повідомив Суспільному. За його словами, втратив посіви цукрових буряків на площі 80 гектарів. Нагадаю, 12 травня полова буря знищила майже 500 гектарів посівів у Гусятинському, Чортківському та Теребовлянському районах. Про це повідомив керівник департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. За його словами, точно суму збитків у цих районах наразі підраховують. Наслідки бурі в Куцюбинцях бачила Анастасія Чечко. Це кадри буревію в селі Куцюбинці Гусятинського району, які власник агрофірми Степан Куціра відзняв 12 травня. Чоловік показує, що сталося після бурі. Каже, зі 120 гектарів площ цукрових буряків залишилося 40. Це самі останні посів буряка. Це той, що ми сіли 6 числа. А ви собі представляєте, там, де ми сіли на тиждень, скоріше 1 числа, там був ще набагато кращий буряк. І той кращий якраз там попав під стихію. А так виглядає частина поля, де вітер позривав буряки. Степан Куціра каже, ще не знає, чи будуть їх пересіювати. На цей бурячок. Оцей бурячок, бачите, що точка росту не пошкоджена, і він буде відростати, той більший, який, бачите, скільки він вже листочки мав, оце він буде. А вчора ми копали його, то ще всі були живі, то сьогодні ми вже от, були експерти цукрового заводу, то ми вже знаходили десь половина вже оце мертвих корінів. Це кожен день він або вмирає, або бореться за життя. І це буде видно на понеділок час, і після дощу, а тоді ми будемо робити висновки. Степан Куціра розповідає, сума збитків становить 1,5 мільйона гривень. Це кошти, які він витратив на насіння, мінеральні добрива, хімічну обробку і на зарплату людям, які працювали в полі. Загальна сума збитків, яких завдала стихія у Гусятинському, Чортківському і Теребовлянському районах, мають підрахувати до 19 травня, каже керівник департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. За його словами, за попередніми підрахунками буря знищила посіви на площі майже 500 гектарів. На сьогоднішній день вже більшості площ йде робота щодо пересіву тих площ іншими культурами, які дозволяють отримати урожай і отримати доходи. Завдані збитки, будемо казати, для аграріїв, тим посуховим, це в основному це затрати, понесені на насіння, посів і заробітна плата, будемо казати. Тому воно не суттєво, невелика кількість затрат, але в той час воно фінансово досить відчутно, будемо казати. І аграрії можуть скористатися коштами резервного фонду, ті, що потерпіли від стихійного лиха. Полову бурю міг спричинити різкий перепад температури повітря, каже метеорологиня обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Що попередні дні, в нас десь так скажемо, від числа 8 по 11 число були достатньо такі високі температурні показники, а тут відбулася різка зміна, перепад оцих двох повітряних мас. І саме оцей контраст температурних показників тих двох повітряних мас і спричинив нас таку негоду. Зараз ми перейшли більше в таку холоднішу повітряну масу, температурні показники більш-менш вже стабілізувалися. Еколог Любомир Царик розповів, як можна захистити посіви від буревію. Треба що? Насаджувати ліси. Тобто не вирубувати, а насаджувати. Тому що кожних 10% лісистості вони дають додатково кілька відсотків опадів, так? Тобто атмосферної вологи. Обробіток ґрунту і чим швидше ми можемо, скажімо, ґрунти якимось чином обробляти і висівати зимові культури, то мені здається, що це буде більш безпечно для сухої весни і для вітряної весни, і це дасть можливість захищати ґрунти от від ось цих суховіїв.
Анастасія Чичко, Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Як нам повідомила метеорологиня Оксана Озимків, остання пилова буря на Тернопільщині була влітку минулого року. Тоді вона не завдала збитків аграріям області, розповів керівник обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Через заборгованість споживачів з 22 травня тернополянам можуть відключити гарячу воду, повідомив заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. За його словами, загальний борг з 1995 року становить 80 мільйонів гривень. Щоб запобігти відключенню, необхідно заплатити майже 6 мільйонів. Нарахування за березень місяць, оплата, яка прийшла в квітні, склали 40 мільйонів гривень, а оплатили мешканці міста 36 мільйонів. Тобто десь оплатили 90%, процент оплати складає 90%. Це непогано в наших умовах, тим більше, що ми працюємо всі в умовах карантину. Але, на жаль, є ще деякі, існує ще на сьогоднішній день заборгованість. Вона складає 80 мільйонів гривень на сьогоднішній день. 80 мільйонів гривень – це нарахування одного місяця, холодного місяця, скажімо, нарахування січня місяця, коли температура десь там середня мінус 0,5 градусів. Це такі в нас нарахування. І, на жаль, оця заборгованість 80 мільйонів гривень, як я вже сказав, не дозволяє нам вчасно розраховувати за постачання електричної енергії. І ми отримали офіційне попередження від наших поставщиків, які поставляють нам електричну енергію від Тернопільелектропостачі. Оце офіційне попередження від 6.05.2020 року. Тут написано, що в разі, якщо ми не погасимо заборгованість, а ця заборгованість складає приблизно 6 мільйонів гривень, то 22 травня 2020 року нам припинять подавати електричну енергію на наші об'єкти. А якщо якщо буде припинено подання електричної енергії, не зможуть працювати котельні, не зможуть запустити виробничий процес, і в домівках тернополян може зникнути гаряча вода. За словами Богдана Мицьківа, в Тернополі є споживачі, на яких неодноразово подавали до суду через борги за гарячу воду. Працює виконавча служба над цими боржниками. Це питання просто часу, щоб стягнути цю заборгованість. Є квартири, які мають велику заборгованість. От, наприклад, квартири, ми в своїй діяльності суворо дотримуємося законодавства, не буду розголошувати особисті персональні дані боржників, але скажу, що, наприклад, окремі квартири по вулиці Тарнавського 1, Волчадаєва 10, 15 квітня 8, Київська 9, 18, Лепкого 6. Там деякі квартири мають заборгованість від 60 до 90 тисяч гривень. Тобто вони не платять вже роками і, напевно, що не збираються платити. Тернопільміськтеплокомуненерго обслуговує 41 264 споживачів. Осіб, які не оплачують рахунки за гарячу воду понад рік, більше 3 тисяч. 686 споживачів не погасили заборгованість за більш ніж 5 років. Найбільша сума боргу однієї людини – 105 тисяч гривень, повідомила начальниця служби збуту теплової енергії Наталія Красіцька. За порушення карантину та непокору поліцейським судитимуть чемпіона України з тайського боксу та кікбоксингу з Тернополя Павла Бузька. За його словами, закону він не порушував і поліцейським опору не чинив. Речниця патрульної поліції області Катерина Басилига розповіла, що спортсмен відмовився показати патрульним документи, тому його затримали. Це відео спілкування Павла Бузька з патрульними. Відзняла його дружина Павла ввечері 7 травня. Я не маю документів. Вас запрошено в міський відділ поліції. Для встановлення особи. Що вам не зрозуміло? Чому? Ви відмовляєтесь назватися, що я порушу? І документів не маєте. Що я порушу? Дивіться, зараз я не зобов'язаний носити. Зобов'язаний. Не зобов'язаний. Зобов'язаний. Ні. Павло Бузько розповів, того дня пішов у магазин за продуктами і забув маску. Зайшовши в магазин, мені охоронець зробив зауваження на рахунок маски. Я маску забув. Забув, працював, я не пам'ятаю, де я її поставив.
Після цього, як зробив зауваження мені охоронець, я йому сказав, надайте мені, будь ласка, маску, я вдягну її. На що охоронець відповів, я не зобов'язаний давати маску. Охоронець не знав, що робити. Він нікого не було, вже адміністратор і тому подібно, старшого когось. Він викликав пультову охорону. Після того, як приїхала пультова охорона, це з хвилин 5 пройшло, вони приїхали, вони мене зразу попросили вийти з магазину, на що я їм також вказав на постанову Кабінету міністрів, вони про постанову не знали, і ми вирішили викликати патруль поліції. Біля цього магазину увечері 7 травня поліцейські затримали Павла Бузька. Керуючий магазином Ігор Онищук від коментарів на камеру відмовився. Не на камеру повідомив, що працівники магазину не забезпечують покупців масками. Павло Бузько розповів, як його затримували. Затримав силоміць, я не упирався, ніякої непокори не чинив. Потім згодом самі патрульні, ще під час діалогу викликали собі підмогу, бо вони, я не знаю, не могли зі мною справитись чи що. Викликали допомогу, я також викликав поліцію. Приїхала моніторингова група, і вона ж підтвердила, поліцейський моніторинговий груп підтвердив, що магазин мав мені надати маску. А ось відео, як це відбувалося. Згідно статті 45, зараз вас попереджую. Перший раз, зараз до вас буде застосовано спецзасіб кайданки і доставлено в міський відділ поліції. Викликайте ще добровільно, ви проїжджаєте. Я викликаю ще один патруль. Добровільно, я вас запитую, запрошую, ви їдете в міський відділ? Я добровільно не поїду з вами. Не поїдете, я даю друге попередження. Якщо ви добровільно не їдете, застосую кайданки і доставлено. Ви не маєте права. Ви не маєте права це робити. Що я порушую? Я нічого не порушую. Я третій раз вам кажу. Останній ви не маєте раз. Права. Я нічого не порушую. Якщо ви не зараз кричіть на мене, давайте тихенько. Не називаєтесь повністю, так. Вас буде затримано. Але в мене зобов'язані називати себе повністю. Я зараз спілкуюсь не з вами. А я з вами. Представляєтесь? Ви порушуєте Конституцію України. Я зрозумів. Не чіпайте. А ну стоп! Зупиніться! А ну зупиніться! Ви не маєте права, пані! Ви не маєте права! Ви не маєте права! А ну зупиніться! Далі чоловіка відвезли до відділку. Поліцейський, який мене затримував, дістав зі своєї кишені і дав мені маску, бо не можна без маски заходити у відділок. І я в нього запитав, чому мені зразу цю маску не дати біля магазину, і ніякого конфлікту, і цього би нічого не було. Петро Сачко був понятим при складанні протоколів. Їх там знаходилось в кабінеті 12 чоловік. І після того ще привели ще одного понятого, ще один поліцейський, вони вже не вміщалися в кабінет, і двоє стояли в коридорі. Відносно самого провадження, це на мою думку, отже це моя думка, був тиск. Отже, вони голосно кричали, один другого перебивали. Адвокат Павла Бузька Максим Майка каже, згідно з постановою Кабміну, працівники магазину мали надати маску. Відповідно до положень постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року, а саме підпункт 8 пункту 1, функціонування приміщень, у яких здійснюється торгівля продуктами харчування, може здійснюватися за умови забезпечення персоналу та відвідувачів засобами індивідуального захисту. Крім того, було подано пояснення з приводу того, що відповідно до положень статті 8 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, фінансування профілактичних та протиепідемічних заходів, зокрема забезпечення засобами індивідуального захисту, повинно бути здійснено за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, а у випадках, передбачених законом, за рахунок коштів підприємств, установ та організацій. Якщо ви звернете увагу на редакцію зазначеної статті, у ній відсутні положення про те, що громадянин, фізична особа, повинен забезпечувати себе засобами індивідуального захисту за власні кошти самостійно. За словами адвоката, доказів злісної непокори поліцейські не надали. Копії протоколів також. Вказаній особі в моїй присутності не було можливості надати пояснення щодо вчиненого адміністративного правопорушення та викласти його у протоколі про адміністративне правопорушення. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига розповіла, за що патрульні склали на Павла Бузька адміністративні протоколи. Патрульні затримали його та на підставі статті 45 Закону України про національну поліцію застосували до чоловіка спецзасіб кайданка.
Надалі громадянина доставили до Тернопільського відділу поліції, де склали протокол за статтею 185 «Злісна непокора законній вимозі Поліцейського кодексу України про адміністративні правопорушення» та протокол за статтею 44 прим. 3 «Порушення правил щодо карантину людей Кодексу України про адміністративні правопорушення». Надалі усі рішення по справі прийматиме суд. Також за фактом події проводиться службове розслідування в управлінні патрульної поліції в Тернопільській області. Цю справу розглядатимуть у суді 22 травня. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, загалом патрульні склали 28 протоколів за порушення карантину. Жительку Вінниччини, яка викрала 7 тисяч євро та 10 тисяч гривень у 90-річних пенсіонерів з Гусятинського району, затримали поліцейські. На неї відкрили кримінальне провадження за крадіжку, вчинену у великих розмірах. За це її можуть ув'язнити від 5 до 8 років, розповів начальник слідчого відділення Гусятинської поліції Олександр Янцевич. За його словами, до поліції звернувся онук пенсіонерів. До Гусятинського відділення поліції надійшло повідомлення мешканців Гусятинського району про те, що за місцем його проживання невідомі особи ромської національності викрали коштовності та грошові кошти в великих розмірах. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце було здобуто інформацію про те, що дані особи дійсно відносяться до ромської національності, проникли в будинок за час відсутності уваги зі сторони мешканців даного домогосподарства. І також здобуто було інформацію про номерний знак, реєстраційний знак і зовнішні ознаки даних осіб. В подальшому, в ході оперативно-розшукових заходів першочергових, даний транспортний засіб було встановлено в місті Подволочиську, де його зупинено і даних осіб було затримано. Вік осіб в середньому складає від 30 до 40 років. Вилучено грошові кошти серед вилученого майна, коштовності. Зараз поліцейські опитують двох спільниць жінки, каже Олександр Янцевич. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. 50 осіб одужали від COVID-19 в області за добу. З них 10 – медичних працівників. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, загалом на Тернопільщині від COVID-19 одужали 482 людини, з них 147 медиків. Померли 22 людини. За добу в області коронавірусну інфекцію виявили 27 осіб, з них троє дітей, розповів епідеміолог. Це найбільша кількість підтверджених випадків за тиждень. В Донецькому районі додавалося 20 випадків, із них троє дітей. По 6 випадків припадає на Почаїв та Кременець. Решта – це села Кременецького району. Таким чином, всього в Кременці в Кременецькому районі зареєстровано 346 випадків, в тому числі 23 дітей. Інтенсивний показник складає 515 на 100 тисяч, що майже в 5 разів перевищує середньообласний показник. 4 випадки за добу додавалося в Монастириському районі, з них одна дитина. Всього станом на сьогодні в Монастириському районі зареєстровано 193 випадки, з них 9 дітей. Інтенсивний показник складає 729,8 на 100 тисяч, що в 7 разів перевищує середньообласний показник. В Шумському районі додавалося 2 випадки і додався за добу один випадок в Заліщицькому районі. Загалом на Тернопільщині лабораторно підтвердили 1060 випадків коронавірусу, з них 987 у дорослих і 73 в дітей, розповів епідеміолог. Працівники обласного лабораторного центру від початку пандемії обстежили 8488 осіб методом полімеразно-ланцьової реакції, 432 за останню добу, каже Володимир Паничев. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі – 346. У Монастириському – 193, Шумському – 127, у місті Тернополі – 96, Бучацькому – 64, у Чортківському – 53, Заліщицькому – 45, Козівському – 25, Збаразькому – 21, Лановецькому – 19, Тернопільському, Гусятинському та Теребовлянському районах – по 14 випадків, Борщівському – 13,
12, під Гаєцькому та під Волочиському по 5 і в Бережанському та Зборівському по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 483 людей. Це на 61 хворого більше, аніж минулої доби. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 17 330 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 4473 пацієнти одужали, померли 476 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2600, далі йде місто Київ – 2068 та Івано-Франківська область – 1188. Тернопільщина сьогодні на п'ятому місці – 1060 випадків. Найменше випадків у Луганській області – 42. Це дані з підконтрольної Україні території. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.